До ефіру на телеканалі «Репортер» долучається добрий мій знайомий, колишній заступник голови Одеської облдержадміністрації. Як давно це було? В іншій країні, мабуть. Нині волонтер Віталій Свячинський. Віталік, доброго вечора. Тобі радий бачити. Радий бачити, що ти здоровий, твоя родина також. Радий чути. Віталій, знаю, що ти активно займаєшся спочатку активної фази війни волонтерською діяльністю, допомагав наразі Миколаєву, який без власного водопостачання. Розкажи, будь ласка, про це, потім будуть інші питання. Миколаїв, ми приїхали допомагати військовим частинам в Одесі, Миколаєві, возили допомогу від організації «Разом». І зустріли в одній з частин Миколу Серігу, відомого співака. І він сказав, що от вони якраз наразі збирають воду і можна допомогти. І ми завантажили те місце, яке в нас було в бусі, і безпосередньо довезли до людей в Миколаїві, які збирались. От було видно, що люди збираються, намагаються знайти десь воду, там вже вона. І ми прямо підвозили туди, там такі парки і так далі. І люди були дуже вдячні, як то кажуть, сусідній Одесі. І місто, яке приїхало, відгукнулось на такі складні обставини і дуже були вдячні нам. Взагалі, як відчуття, коли ти бачиш, що в 22-му сторіччі, в 22-му році місто величезне залишилося без води, і внаслідок чого? Внаслідок агресії, внаслідок удару. Мене якось це досі важко в голові залишається все. Дійсно є якесь відчуття, знаєте, якоїсь дикості, да, ті розрухи і те зло, яке несе Російська Федерація в наші міста, від цього дуже потерпають і, скажімо, родини, люди похилого віку, наприклад, більш молодше населення, вони виїжджають, більш мобільні, можуть знайти. А там, де ми передавали, там в основному люди літні були, ми не розуміли, наскільки їм важко буде донести ці дві баклажки додому, і багато хто з молодих там згодився допомагати. Ну це безумовно, це жахіття, і ми розраховуємо на те, що якомога швидше Збройні Сили України ще далі відтіснять ворога, і можна буде відновити водогон, тому що, безумовно, якщо це буде триматись достатньо довго, то воно призведе до таких достатньо нестерпних умов життя в такому великому місті, як Миколаїв. Тому що ми бачимо, що майже кожну добу відбуваються обстріли, бомбардування, закидання ракетами Миколаєва, і ми повинні про це не забувати, говорити не тільки про активний наступ на Донбасі, так, він є в інформаційному полі, але в інформаційному полі, на мою думку, на думку журналістів, повинні бути інші регіони також, які зараз потерпають від гуманітарної катастрофи, я називаю це так. Безумовно. Ми сьогодні евакуювали людей з Миколаєва, які дійсно хвилюються за своє життя, за життя своїх дітей, вони виїжджають. Наразі ми зупинились в Умані, веземо людей у Львів. Далі там є одна дитина з інвалідністю, і вони планують перетнути кордон і поїхати далі. Так от, коли ми зупинились на заправці, і там просто текла вода, для них це вже через тиждень перебування без води, це було щось неймовірне, і вони казали, Боже, вода, ми просто забули, що вона може просто так текти з крана. Віталій, я знаю, що на самому початку війни ти займався такою важливою благодійною місією, допомагав евакуювати важкохворих дітей, у яких є серйозні проблеми. Віталій, як вдалося, кому допомогти, як відбувався цей механізм? Я знаю, що ти побував в точках, які називають там гарячі точки.
ми ж ніколи не могли подумати, що в Україні у нас будуть такі точки. Завжди, коли ми дивились там телебачення, читали новини, та десь там цей там схід, близький, далекий, там голодна якась там Африка, ми співчуваємо, але це ж не Україна, а ось бачимо, ось з чим, на жаль, ми штовхнулися через неадекватного сусіда. Як відбувалася ця твоя місія і твоїх побратимів? Розкажи, будь ласка. Ну, це достатньо складно, тому що починали ми взагалі з легковою машиною, моєю, просто поїхали на другий день війни, фактично в перший я вивіз родину на Західну Україну, відразу розвернувся і поїхав ще за одною дитиною, яка була в Кривому Розі, і можу сказати, що це було, напевно, за весь період, який ми вже за весь шлях подолали, ця поїздка, вона дійсно серйозний відбиток залишила, тому що, пам'ятаєте, тоді був активний наступ, тоді був суцільний страх, а ми їхали фактично весь час в комендантську годину, всю ніч. І було просто темні, чорні міста, ще не підготовлені блокпости, нас ставили фактично в автомати, і, ну, там перевіряли дуже жорстко. Ми проїжджали повз автомобіль такий, ну, як, скажімо, вантажний, який горів, тому що в ньому їхали от там 5 хвилин тому диверсанти, і прямо їх там розстріляли на місці. І це було дійсно, дійсно воно вселяло такий серйозний страх. Однак нам все вдалося евакуювати, потім ми почали розширятись, наразі в нас вже є 5 мінівенів евакуаційних, якими ми постійно вивозимо людей, плюс у нас є декілька вантажних авто, і це все працює, там близько 10 таких бусиків, які працюють. Ми спочатку веземо гуманітарну допомогу в якійсь точці, в основному це на Сході, в Харкові, на півдні України. А звідти, якщо є евакуаційні рейси, забираємо людей. Ну, дітей і людей з інвалідністю завжди важче перевозити, тому що треба багато умов враховувати, чи може людина сидіти на звичайному сидінні, чи може людина і так далі. Ну, за цей період все нам вдавалось, слава Богу. І навіть сьогодні я кажу, що в нашому рейсі є підліток зі СМА, і ми її вивозимо, і дуже раді, що вона скоро буде в достатньо безпечних місцях. А чи є допомога тобі, твоїм колегам в цій справі? Це якось вже централізувалося. Ну, я не говорю, що там з Києва. Ну, це вже більше людей тобі допомагають, ніж це було на початку. Ну, якось такий поток є? Да. Скажу, да, відверто допомагають. Однак, як ви бачите, ми не фандрейзимо гроші майже зовсім, тому що ми є партнерами з організацією «Разом for Ukraine», які є на сьогодні одним з найбільших фондів в Україні, які отримали там більше ніж 21 мільйон доларів зі всього світу на допомогу Україні. І вони, безумовно, перекривають такі питання поточні, які є в нас, і це дуже дуже нам полегшило поточну ситуацію. Приємно, що багато хто організаційно допомагає, люди знають, чим ми займаємось, вони нам пишуть, залишають свої заявки, у нас є людина, яка це все опрацьовує, ми можемо дуже динамічно, скажімо так, здійснювати наші такі виїзні операції і здійснювати евакуацію. Єдине, можу сказати про проблеми, які, на мій погляд, є все ж таки, це ще не до кінця, ну, в нас є певні документи, наші волонтерські, там, і так далі, і тому подібне, ну, може, не всі і не до кінця ще достатньо сприймають нас, як людей, які, в принципі, здійснюють ту саму функцію, яку здійснюють величезна кількість людей, які стоять на блокпостах, і в тому числі, які воюють на сході України. Ми всі працюємо єдино на захист нашої держави, ми всі єдино маємо єдину мету. І іноді, безумовно, нас дуже надовго затримують, дуже довго перевіряють, хоча підстав ніяких нема, всі документи на руках і так далі, і тому подібне. Ну, це проблема. От навіть вчора ми ледве-ледве, нас затримали
нас затримали там військові частини, які ми передавали гуманітарні вантажі, це не залежало від нас, і нам довелось там годину їхати в комендантську годину. Ну, ми приїхали в рідне місто, ми приїхали, скажімо так, зі всіма документами, демонстрували, і в якийсь останній момент нам, нас один пост навіть заявляв нам, що вони зараз нас не впустять в місто. Ну, я вважаю, що це, ну, це треба, треба перевіряти, безумовно, якщо це особливо комендантська година, ну, якщо нарікань і проблем немає, ну, які причини зупиняти, тим паче волонтерів. Знаю, Віталій, що ти стежиш за військовим також фронтом активно і за тими нашими немаленькими містами, які наразі тимчасово окуповані. Я маю на увазі і Мелітополь, і Бердянськ, і Енергодар, і Херсон, Херсонська область. Як взагалі там людям? Я спілкуюся з херсонцями, з журналістами, з колегами. Вони кажуть, що є проблема там тих же ліків, є проблема, ну, з продуктами, можливо, не така проблема. Люди живуть під постійним таким прицілом, під такою напругою, і там теж актуальне питання, ну, допомоги і хворим, і важкохворим, які взагалі є відгуки з тих, з цієї частини України. Ну, я можу сказати наступне, що люди продовжують виїжджати з Херсону, вони шукають всі можливі шляхи, і навіть коли ми їхали в з, ну, в Миколаїв з Одеси, скажімо так, то ми бачили величезну кількість автомобілів, які повністю в багнюці, повністю, абсолютно, ніби фарби немає. І це всі авто, які якимось шляхами, можливими, неможливими, вириваються з Херсону. Також ми знаємо, ну, в нас є і одна дитина зі СМА, родини, які виїжджали з Херсона, там проходили ті 7 блокпостів там і так далі, і тому подібне. Люди не бажають жити під початком окупантів, люди не бажають змінювати, скажімо, свою батьківщину на іншу, і безумовно, це не ті гуманітарних, а це питання, напевно, внутрішніх, культурних, скажімо так, національних аспектів, які закладені всередині нас, кожного українця, і коли ти відчуваєш просто повне відторгнення, ну, повне небажання знаходитись в цьому середовищі, ти, безумовно, тікаєш з нього, да, на даному етапі. Ну, я переконаний в тому, що Україна повернеться і в Херсон, і в інші міста, де, які є тимчасово окупованими, і, скажімо так, і там буде панувати мир, і люди зможуть повернутися в свої домівки. Дякую, Віталію. Будемо тримати зв'язок. Дякую за ту роботу, яку робиш ти, яку роблять твої колеги. Бажаю нам сил, терпіння і скорішої перемоги. Ще раз дякую тобі. Навзаєм дуже дякую. Тримаємося, і ми переможемо обов'язково.